Наш колектив відкриває 86-й театральний сезон. Відкриваємо сезон концертною програмою, яка буде приурочена і до 160-річчя від дня народження Івана Франка. Також у цій програмі будемо презентувати наші нові вистави, наших нових акторів, виконавців, співаків. Цього року трупа поповнилася молодими вокалістами, які, я думаю, внесуть суттєвий вклад і в репертуар, і в роботу нашого театру. Вистава «Украдене щастя» у виконанні хмельницьких акторів вже не один десяток років збирає аншлаги. У цьому театральному сезоні її показуватимуть знову. Чого тобі боятися? Для злодіїв і розбійників я можу бути страшним, бо це моя служба. А ти не бійся. Я не винен. Я не знаю, що ти наговорив мені. А вони із звичайних школярів перетворились на торговців сумнівною радістю та наркоманів. Найгучніша прем'єра минулого року «Втеча з майбутнього» знову на хмельницькій сцені. До слова, це одна із небагатьох вистав, в яких грають виключно молоді актори театру. Ми відчували себе крутими. Але крутими тільки в тій реальності, яку ми самі створити. Молодими акторами вирішили розбавити й інші вистави. «Фараони» – хороша українська комедія, де я буду грати голову колгоспу, одна з головних ролей. Всі, хто ходив раніше до нас на виставах, хто бачив мене в різних образах, запрошую, приходьте, подивіться. Цей сезон має бути дійсно цікавим, неординарним десь до минулих сезонів. У новому сезоні тішитимуть і прем'єрами. Зокрема, покажуть виставу «Дерева вмирають стоячи» та хореографічну постановку «Роксолана». Та навіть замахнуться на найскладніший жанр – оперету. Творчий експеримент вирішили розпочати із всесвітньо відомої «Сільви». Перша прем'єра цього сезону вже у середу, 26 жовтня. Глядачам представлять комедію «Як наші діди порубкували». Обіцяють море жартів та сміху. Тетяна Присикар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.